По кількості захворівших, то ми пересягнули рубіж 1284, це саме антитакий рекорд був, який за добу було захворівших, і впродовж тижня ми не спускалися нижче цієї цифри. Якщо брати, навіть аналізувати ті підйоми, які у нас були, то у нас такого не було. І це є дуже таким серйозним викликом. Надзвичайно серйозно я хотів би звернутися до колег із міста Полтави, де ми саме більше реєструємо цих випадків. Це сьогодні у нас велика кількість іде реєстрації. Сьогодні появилося місто Кременчук, Яворічні Плавні, де за сотню реєструється, і сюди підтягується Гадяч. Але на всій території є реєстрація даних випадків. І ще надзвичайно серйозно є те, що сьогодні поряд з тим, що ми реєструємо омікрон, ми реєструємо велику кількість звернень щодо гострих респіраторних вірусних інфекцій. Якщо говорити про випадки, які ми маємо щодо летальних випадків, то ви бачите, ми, якщо повернутися на останні тижні, да, там попередні, ті тижні, які ми вже розглядали, то там кількість захворівших було, тобто кількість летальних випадків була одиниці. Зараз ми